Загальноосвітня школа номер 5 знову продемонструвала таланти своїх учнів. Талановитих дітей тут дуже багато. Вони малюють, танцюють, співають і декламують вірші. Цього дня нагородили учасників міського пленеру серед школярів. Участь в ньому взяли 8 учнів 5-ї школи. 6 з них відзначили особливо. Та найбільше уваги в цей день було прикуто до Івана Тетеріна. В рамках презентації талантів 5-ї школи відкрилася його персональна виставка. Іван Тетерін у нас неоднократний учасник і побідитель городських, обласних виставок декоративно-прикладного творчества і зобразительного іскусства. І зараз його робота знаходиться в Києві на всеукраїнській виставці. Іван Тетерін живописом займається вже декілька років, але виставляється вперше. Я займаюся живописю около 4 років, зимою буде 4 роки. Мій учитель Григорій Аванесов Рудольфович. Вишачайшого уровня художник. Тобто я не знаю, де я можу в округі побачити краще учителя. Роботи Івана знаходять відгук в серцях дітей. Ними захоплюються і першокласники, і випускники. Понравились всі роботи, особливо це рисунки моря, це сама природа. Очень как все очень реалистично, почти красиво, очень впечатляет. В рамках творчого дня в школі були презентовані і інші таланти учнів. Діти продемонстрували свої вокальні і танцювальні здібності.